В Україні полудень, ви на каналі ТВАЙ, я Микола Сорокваш, проведу цей інформаційний день разом з вами. Далі про головні події другого дня Нового року. Бойовики знову гатять з градів, гранатометів та мінометів, повідомляє прес-центр АТО. Починаючи з 18-ї години вчорашнього дня, терористи 16 разів вдавалися до провокації і обстрілювали позиції українських військових. Зі стрілецької зброї, гранатометів та мінометів обстріляли Донецький аеропорт. Околиці селища Чорнухіно піддали обстрілам зі стрілецької зброї. З мінометів гатили по Старому Айдару, Золотому, Попасні, околицях Вуглегірська та Чермалика. Вночі незаконні збройні формування 5 разів відкривали артилерійський вогонь по позиціям наших військ, у тому числі вдвічі з градів. Бойовики вели артилерійський вогонь по шахті Полтавській, населеним пунктам Ленінське, Оленівка, а з реактивних систем залпового вогню БМ-21 «Град» по околицям Золотого та Ольховатки. Троє дітей постраждали через обстріли бойовиками Золотого. Із градів терористи накривали Луганщину 9 разів. Про це йдеться на сайті голови Луганського ОДА Геннадія Москаля. Найбільше дісталося селищу Чорнухине, це Попаснянський район. Пошкоджено кілька приватних будинків, вибиті шибки та вікна у кварталі Сонячному. Там вибуховою хвилою зруйновано сільську загальноосвітню школу та сільську раду. Геннадій Москаль запевнив, що усі наслідки обстрілів вже відновлюють представники влади і бригади комунальників. Чергові докази участі російських військових на Донбасі оприлюднила група «Інформаційний опір». Серед бойовиків, знищених поблизу села Піски 31 грудня, виявлені 4 замаскованих під ополченців, морських піхотинців з Чорноморського флоту Російської Федерації. Всі 4 були солдатами контрактної служби. Російськими військовими посилюють бойовики свої позиції і в Горлівці. Група з 300 взяла місто під свій контроль. Вони прибули одягнені в нову камуфляжну форму, без розпізнавальних знаків, відмінно оснащені і озброєні. В районі Трьохізбинки, як і Донецького аеропорту, бойовики знову почали застосовувати тактику блукаючих танків. Екіпажі машин укомплектовані в основному військовослужбовцями Федерації. Бетмена більше немає, його вбили ватажки ЛНР. Про це йдеться на сторінці батальйону ГБР в одній із соціальних мереж. ЛНРівці напали на кортеж командира батальйону ГБР і застрелили чоловіка. Олександр Біднов, відомий за позивним «Бетмен», свого часу очолював штаб 4-го батальйону Міністерства оборони самопроголошеної ЛНР. Загинув миттєво у своєму броньовику «Фольксваген». На той світ ЛНРівці відправили 6 ополченців із супроводу. Подейкують, що «Бетмена» вбили за наказом керівника самопроголошеної республіки Валерія Плотницького. Більше половини жителів звільненого Донбасу вважають ДНР незаконною. Про це свідчать дослідження, проведені Київським міжнародним інститутом соціології. На запитання, чи згодні ви з тим, що ДНР – законна влада на території Донецька, переважна більшість громадян, а це 68,2%, відповіли ні. Також соцопитування показало, що у Донецькій області залишилося трохи більше, ніж 33% тих, хто вагається з відповіддю на поставлене запитання. Опитування проводилося з 4 по 19 грудня минулого року. Бойовики з так званої ЛНР більше не братимуть у полон українських військових. Принаймні, про це заявив представник луганських терористів Владислав Дейнего. Відтепер головною метою ополченців є обмін полоненими за схемою «всіх на всіх». Нагадаємо, про такий формат обміну домовилися 24 грудня в Мінську під час переговорів тристоронньої контактної групи з урегулювання ситуації на Донбасі. А 26 грудня на сепаратистів вже обміняли 146 українців. Втім, за даними правозахисників, наразі в полоні на Донбасі ще залишається більше, ніж 900 осіб. Окупанти Криму подовжили до 1 квітня облік військовозобов'язаних. У 2014 році на території півострова видали близько 40 тисяч військових квитків російського зразка. Та зобов'язали стати на облік всіх громадян до 31 грудня. Документи до військкоматів кримчани мали віднести протягом 2 тижнів після отримання російських паспортів, оскільки чоловіки до військкоматів не поспішають з'являтися, прийом документів продовжили до весни цього року. З
Зміни у великих міжнародних організаціях. Рада безпеки ООН має новий склад. Її непостійними членами стали 5 країн. Це Ангола, Венесуела, Іспанія, Малайзія і Нова Зеландія. Загалом до складу цієї структури ООН входять 15 держав. 5 з них вважаються країнами-засновниками. Це Сполучені Штати, Великобританія, Франція, Китай і Росія. У Радбезі ООН вони мають право вето. Також відсьогодні Євразійський економічний союз поповнився новим учасником. До об'єднання приєдналася Вірменія. У цьому союзі вона складає компанії Росії, Білорусі і Казахстану. За 10 років ці країни планують створити спільний ринок нафти та газу. І у Сполучених Штатах знову напали на поліцейських. Зловмисники відкрили вогонь по правоохоронцям одному з міст на південному сході країни. Постраждалих відвезли у шпиталь, затримані двоє підозрюваних. Випадки нападу на правоохоронців в Америці почастішали на тлі акції проти поліцейського свавілля. Вони проходять після кількох інцидентів, коли співробітники правоохоронних органів застрелили темношкірих мешканців Сполучених Штатів. Найгучнішим став напад в Нью-Йорку, коли афроамериканець убив двох патрульних, після чого наклав на себе руки. В Іванському морі шукають чорні скриньки літака авіакомпанії Air Asia. Бортові самописці намагаються знайти фахівці з Індонезії, Сінгапуру та Франції. Париж відправив в район катастрофи судно з гідроакустичною апаратурою. Тим часом роботу водолазів ускладнюють погодні умови. Дотепер виявлено 16 тіл загиблих. Я нагадаю, аеробус малайзійської авіалінії розбився вранці 28 грудня. Він летів з Індонезії в Сінгапур. Пілот запросив дозвіл на зміну маршруту через погодні умови. Йому дали дозвіл обійти хмарну зону, але набрати висоту заборонили. Після цього авіалайнер зник з екранів радарів. Сигналів лиха він не подавав. На борту було 162 людини. У Парижі назвали умови передачі Росії містралів. Вони не змінилися. Франція очікує створення політичних шляхів вирішення української кризи. Про це заявив міністр оборони цієї країни. У Парижі відзначають, зусилля в цьому напрямку робляться, але поки вони невідчутні і не піддаються перевірці. Я нагадаю, Росія уклала з Францією контракт на постачання 2 кораблів. Перший мали передати ще в середині листопада, але цього не сталося. Президент Франції заявив, підстав для поставки вертольотоносців в Росію поки немає. У Москві у зв'язку з цим погрожували подати до суду. У столиці підписали документ про економію електроенергії. Договір уклали Київська адміністрація «Київенерго» і ряд столичних підприємств. Мета угоди – добровільне зниження споживання електроенергії, щоб запобігти віялевим відключенням світла в Києві. У договорі передбачено скорочення споживання електрики на 30% та перенесення початку робочого дня на 12 годину. Також знизять навантаження від освітлення теплових завіс, анімації зовнішньої та внутрішньої реклами. Телеканал «Інтер» вважає безпідставними всі претензії до його новорічного вогника і називають їх політичним тиском. Про це йдеться у прес-релізі цього каналу. Мовляв, новорічну сітку формували у відповідності з українським законодавством. До того ж, як стверджує керівництво «Інтера», канал став лідером новорічного мовлення, тож вогник із співаками, які підтримували анексію Криму та тероризм на Донбасі, сподобався українському глядачеві. Нагадаю, довкола «Інтера» розгорівся скандал через те, що у новорічну ніч там крутили програму, в якій, зокрема, виступав Йосип Кобзон, оголошений в Україні персоною нон-грата, Валея, Олег Газманов та Басков, які публічно підтримували сепаратистів. Міністр інформполітики вже заявив про підготовку законопроекту, який заборонить українським каналам показувати виступи персон нон-грата. А секретар РНБО Олександр Турчинов назвав «Інтер» антиукраїнським каналом і заявив, що його слід позбавити ліцензії. Нацрада з питань телебачення і радіомовлення запросить на найближче засідання керівництво телеканалу. Ну а інформаційна програма «Інтера» подробності вчора у прямому ефірі заявила про те, що була шокована новорічним вогником свого каналу. До слова, повтор скандального концерту вчора відмінили. Йдемо далі. Міліція Києва розслідує сутичку з російськими журналістами. Правоохоронці вже затримали підозрювану особу. Нагадаємо, 1 січня під час смолоскипної ходи, присвяченої 106-й річниці від дня народження Степана Бандери, відбулась потасовка між активістами та журналістами російського телеканалу Life News. У результаті сутички оператору пошкодили відеокамеру, а у журналіста відібрали мобільний телефон.
Москва вже негативно відреагувала на напад на журналістів. Я нагадаю, Україна заборонила мовлення 14 російських каналів, серед яких і Live News, звинувативши їх у поширенні пропаганди війни. Працівниками Шевченківського райуправління міліції події було внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань за ознаками кримінального правопорушення, передбачених частиною першою статті 171, це перешкоджання законній професійній діяльності журналістів, а також частиною другої статті 186, грабіж. Дієтологи порадили, як без шкоди для здоров'я пережити новорічні свята. Кажуть, після кількаденних переїдань та алкогольних марафонів треба дати організму таки відпочити. Лікарі радять сьогодні не їсти тяжкої їжі, натомість багато пити, зокрема, теплу воду із соком лимона. Це допоможе швидше вивести алкоголь із токсинами з організму. Також підійде м'ятний чай чи настоянка з шипшини, а ще налягати на продукти, що містять гіркоту. Пити м'ятний чай, пити настій шипшини, можна ще випити слабенький настій із кукурудзяних стопчиків, знаєте? Тобто, якщо ми зробили печінці гірко, то треба, щоб було тепер гірко нам вживати якісь продукти, які містять гіркоти. Тому що гіркоти і гіркі продукти, гіркі трави, наприклад, рукола, зелений салат, вони допомагають виділятися жовчі, і печінка краще працює, відновлюється. Жахлива дорожня аварія на Чернігівщині. В епіцентрі дитина. Дівчинка та ще четверо людей прямували у Ланосі, вочевидь, вітати рідних з Новим роком, та не судилося. Автівка зіткнулася із БМВ. Від потужного удару машини зім'яло так, що рятувальникам, які вмить пробули на місце пригоди, довелося застосовувати спецінструмент, аби визволити людей із залізного полону. Двоє чоловіків із БМВ і троє пасажирів Ланоса медики, не гаючи часу, негайно доставили до лікарні. Водій вітчизняної автівки загинув на місці ДТП. Чотирирічна дівчинка тепер перебуває в реанімації. Прогнози щодо її життя лікарі робити не квапляться. У Новий рік, принаймні, центральні області України, можна сказати, в'їхали по льоду. Досі на водіїв та пішоходів на вулицях чатує сильна ожеледиця у Києві. Центральні дороги вже почали посипати піском та сіллю, однак периферійні та більшість тротуарів все ж таки нагадають ковзанки. А от на півдні досі лежить багато снігу. Деякими селами неможливо проїхати. Однак, кажуть синоптики, триватиметься недовго. Вже найближчими днями температура підвищиться подекуди до плюс 4. У західних та північних областях сьогодні та завтра сильні пориви вітру. Вночі у більшості областей все ще стоятимуть морози, тому ожеледиця ще дошколятиме. Південь Австралії охопили лісові пожежі. Рятувальники ледь встигають приборкати вогонь. Він дуже швидко поширюється і загрожує безпеці житлових масивів. Горять ліс і трава в полях. Подекуди евакуюють місцевих жителів. Рятувальні роботи ускладнені через сильні пориви вітру. Причиною стихійного лиха є сильна спека. Середня температура повітря у деяких регіонах становить плюс 35 градусів. А в місті Керсбрук на півдні країни стовпчик термометра сягнув 46 градусів вище нуля. Ось поки що все. Більше новин, як завжди, о 15:00. Бажаю вам гарного відпочинку.